Від міської ради до площі героїв, аби взяти участь у спортивному флешмобі, не потрібно бути справжнім спортсменом. Бігти можна стільки, скільки заманеться. Тож у заході беруть участь зовсім різні категорії. Кожен підтримує свою державу так, як вона може. Хтось служить, а хтось, от як ми. Ми вирішили підтримати наших захисників з Азовсталі, які тримали оборону, які тримають, боронять нашу Україну. Велика їм дякую та пошана. Ми пишаємося, що ми живемо в такій країні з такими захисниками. Головна мета цього флешмобу – нагадати ще раз світу про захисників Азовсталі, які понад 80 днів тримали оборону Маріуполя. Ми дуже хочемо підняти інформаційний шум, тому що ми вже понад 2 місяці не маємо зв'язку з нашими рідними. Ми вимагаємо, щоб треті сторони, Червоний Хрест, ООН, будь-хто, повпливали на те, щоб у них були нормальні умови перебування, щоб ми могли знати, які в них умови перебування, щоб у них був зв'язок з рідними хоча б там раз на тиждень, як це передбачено Женевською конвенцією. Сьогодні ми стартуємо, але ще тиждень триватиме ця акція, коли можна приєднатися будь-де, просто роздрукувавши відповідний хештег «Run for Azovstal». Після завершення флешмобу учасникам пропонують зробити селфі та викласти у соцмережі з тегом «Run for Azovstal». У дописі треба розповісти про оборонців Маріуполя. Чим більше фото з хештегами, тим більше уваги до захисників Азовсталі, що наразі вкрай важливо для їх визволення. Трошки запихалась, бо бігли. Мені здається, це дуже важливо нагадувати світові і всім навколо про те, що наших оборонців Маріуполя треба визволяти з полону. Це наші хлопці, мій чоловік з Азову. Я їх дуже підтримую всім, чим можу. Це буде Україна. Хлопці, ми з вами. Це ще одне нагадування світу про те, що необхідно повернути всіх захисників Маріуполя. Ще раз підкреслюємо цією акцією їх незвичайний подвиг всіх захисників Маріуполя. Такі акції на підтримку захисників Азовсталі триватимуть тиждень та пройдуть ще у 14 містах України. Бігові флешмоби також відбудуться у Варшаві та Торонто. Фінальний забіг планують провести у столиці. Втім, як зазначають самі організатори, флешмоб закінчиться лише тоді, коли усі захисники Маріуполя повернуться додому. Артур Туркін, телеканал МТМ.